Верховна Рада закріпила курс України на вступ до НАТО. Це рішення підтримали 276 народних депутатів. У документі вказано, що основним принципом зовнішньої політики стане поглиблення співпраці з Альянсом і в перспективі членство в організації. Тим часом на початку липня Україну відвідає делегація НАТО на чолі з генсеком Єнсом Столтенбергом, повідомив заступник голови адміністрації президента Костянтин Єлисеєв. Тема переговорів – подальша співпраця з Альянсом. Окрім цього, незабаром президент Порошенко призначить представника України при НАТО.